кілька камер на трансляція по телебаченні, Фейсбуці та Ютубі. Розмовні майданчики до, у перерві та після поєдинку. Один з найкращих футбольних стадіонів Львова. Саме таким, особливим, і має бути золотий матч чемпіонату. Трепетної атмосфери зуміли додати, звичайно ж, вболівальники, а їх зібралися цілі трибуни. Приїхали з чоловіком, з хлопчиком нашим, вболівати за Верхню Білку. Ми надіємося, що вони сьогодні виграють, правда? Велика публіка, приїхали ми автобусами, щоб підтримати нашу команду. Скільки нас є? Пів сектора, пів на пів виходить. Свого друга приїхали підтримати Ярему Кавацева. І, звичайно, бажаємо йому перемоги і впевнені, що вони переможуть. Тому тримаємо за них кулачки. Ще до початку поєдинку найзавзятіші фани підкріпилися хлібом зі смальцем. Та нужбо мірятися голосистістю. Трубку, голос і здоров'я! Але всього за кілька хвилин пісня для всіх була одна. Найважливіші поєдинки розпочинаємо, звісно ж, гімном. Перше за 12 років чемпіон прем'єр-ліги Львівщини визначався у золотому матчі. Тож не дивно, що такого історичного моменту не могли пропустити ні легенда футболу Мирон Маркевич, ні президент руху Григорій Козловський, ні знаний арбітр Юрій Можаровський. Бачимо тут і Романа Михайлєва. Вже дуже давно в нас не було в чемпіонаті області золотого матчу. І це показало, що це правило дуже доречне для чемпіонатів. Взагалі не області, але це золотий матч. Це, дивіться, скільки людей прийшло і вболівають за одну команду, і за другу. Тому свято, я думаю, не кожен день таке свято взагалі не то, що в Львівській області, а й в Україні є. Шукає місце на трибунах і капітан Фенікс Стефано Ростислав Михальчук. Давно не було такого поняття, в принципі, як золотий матч Львівської області. Тому це цікаво, в принципі. Вболіваю, ну, чесно, за Миколаю. Прийшов сьогодні з сином, привчаю його до такого чудового явища, як футбол. А поки фани голосові зв'язки розминали, президенту Миколаєва Миколі Оприску не до співів. Займає місце якомога ближче до трибун і трохи хвилюється. І є чого. На матчі з юністю його команда виходила не в оптимальному складі. Назар Тюбка тішив підписників в інстаграмі світлинами з відпочинку в Єгипті. Капітан команди Григорій Коваль міг підтримати товаришів хіба словесно. І стояв осторонь через перебір жовтих карток. А голкіпер Мар'ян Бурмас хоч і вийшов на матч, та не всі знали, що під воротарськими рукавицями він ховав зламаний палець. Але бойового духу, попри це, миколаївчанам не бракувало. Вони добре розпочали гру і вже на 12-й хвилині підірвали своїх вболівальників на ноги. 1-0. Красень гол легким дотиком забиває Ігор Синишин. Команда Богдана Костика діяла в атаці, але захист Миколаєва добре працював. Відтак відпочивати команди йшли за мінімальної переваги номінальних господарів. А тим часом, хоч юність і поступалася, її фани оптимізму зовсім не розгубили. Впродовж цілого першого тайму не шкодував голосу батько президента клубу Віктор Ролько. Ми по всіх канонах ми повинні виграти сьогодні. Чому? Тому що ми сильніша команда. У нас більше підготовлена команда, молоді гравці, може більше просто губляться, горять, перегорають. Тому може таке от, такий от сумбур. Швидше зосередженим, ніж засмученим, на другий тайм вийшов і Богдан Костик. У їхньої команди є свій козир в рукаві. У нас традиція перед матчами, особливо домашнього, бо виїзними не завжди це виходить. І ми завжди ходимо в церкву. І сьогодні навіть на установку до нас прийшов священник. Чи тому Литви священника помогли, але відразу по перерві юність рахунок зрівнює. Інтригу в матчі повертає Роман Бойко. Емоції переповнюють. Дві команди заслужили на такий матч. І, напевно, вся футбольна Львівщина також заслужила на такий матч. І це великий плюс. Ще не раз команди шукали шлях до вирішального голу. Однак знайти його до завершення основного часу не змогли. То воротарі виручали, то влучності бракувало. Відтак боротьба продовжилася у додаткових 15-хвилинних таймах. І вболівальники Миколаєва та юності не втомлювалися гнати своїх улюбленців до перемоги. Буде, буде, буде!
що кажете? Голу треба. Фани юності цю мить запам'ятають надовго. Удача на дальню стійку і гол! Свою команду майстерним ударом головою виводить вперед Андрій Курелишин. Ну, йшла подача з кутового, всі пробігли. Я відскочив, хоча б настанова, то не мала я була на дальній штанзі грати. Але якось, може, якесь чуття мені помогло. Відскочив на дальню і пробив головою проти вихід воротарю. Ну, мурашки по шкірі, так як завжди, емоції. Подивіться, скільки сьогодні людей прийшло. Дуже дякуємо вболівальникам, що вони нас підтримують. Фани юності вже почали святкувати перемогу. Ох і нервує Віталій Пономарьов. І є чого. Відчуваючи відповідальність моменту, команди почали грати агресивніше. Як наслідок, червона Андрієві Гурському. Майже відразу за ним групу кинув Микола Богданов. Та недовго у команд рівні сили протрималися. Пряме вилучення отримав і Мар'ян Бурмас. Отож Миколаїв продовжив бій в меншості. Та до фінального свистка забити більше не вдалося. Юність святкує чемпіонство. Цей матч дуже тяжкий, чесно говорити, навіть складно. Гра була тяжка, але я вважаю, ми повністю заслужено перемогли в тому матчі. Ми більш конвенційніше грали, ми не били де-небудь. Ми заслужили на ту перемогу, я вважаю. Дуже сильне свято нам подарувала перемога Білки. Ми з нею вболіваємо з самого початку. Я і мій товариш, ми вболіваємо з Білку. Білка сама сильна. Тільки Білка, тільки перемога. З самих перших хвилин, ну, на полі була така справжня чоловіча боротьба. І, ну, як на мене, це матч був такий достойний того золотого матчу, достойний фіналу чемпіонату області. Вболівальники Миколаєва хоч і не побачили омріяної перемоги, але дякують команді за класний сезон та срібні нагороди. Зрозуміло, що ми хотіли виграти. Вітаю Білку з перемогою. Раз вони виграли, значить заслужили. Щодо нашої команди, я дякую хлопцям за сезон. Виграли Кубок області, до останнього боролися за чемпіонство. Ну, напевно, це нашому не стали чемпіонами. Ми повинні були себе вдома обігрувати під Монастир, ставати чемпіонами. Кажуть, здобути чемпіонство легко, складно його зберегти. Але ось юність, другий рік поспіль, отримує головний трофей сезону.